до вас, у день урочистої посвяти у студенти Львівського національного університету імені Івана Франка. Прошу внести до зали подуху нашого університету. Шановна університетська академічна спільнота, дорогі першокурсники, високоповажні гості університету, пані і панове, передусім вітаю всіх вас, а особливо першокурсників з 1 вересня, початком нового навчального року. Я вітаю першокурсників із тим, що вони поповнили університетську, академічну, студентську громаду і переконаний, що до нас прийшли вчитися гідні високого звання Львівського національного університету імені Івана Франка. Я вважаю, що для студентів першого курсу Львівського університету це той університет, який є один з найпрестижніших, найповажніших університетів України і Центрально-Східної Європи. Це той університет, де світового рівня функціонують наукові школи,
здійснює наукові відкриття фундаментального характеру. Це університет з унікальною академічною атмосферою, атмосферою відкритістю до інновацій в сфері науки і освіти. Університет, який функціонує на принципах демократії і свободи. Університет, який зберігає і розвиває національні традиції, українську мову і культуру. Львівський університет в його природі, метафізичній сутності закладена відкритість до світу. Тут завжди цінувалися люди з демократичними принципами, люди, які мають особисту позицію. Тут завжди цінувалися ті, хто не на словах, а на ділі розвиває українську науку і культуру, утверджує цінності свободи і демократії. Це університет відкриває дорогу для реалізації можливостей усіх і кожного. Ми говоримо про університет і спільноту університету, яка прагне в своїй основі закласти механізми саморозвитку, відкриття фундаментальних засад, основ, принципів, побудови світу. І ми прагнемо з'ясувати сутність суспільного розвитку і місце, і сутність людини в цьому світі, української, ідентичної тим високим культурним цінностям, які в нас є, які є розвиваються. Але університет – це не тільки знання, це не тільки професійна підготовка. Це, скоріше, засіб вирішення найголовнішого функції, яка покладена в місії університету. Це виховувати вільну, критичну, мислячу особистість. Вільну – це значить, що вона свідомо використовує знання, зробила свій вибір український і здійснює свою діяльність і в університеті, і після університету. Тобто завдання і вища місія університету – так, це науково-освітня інституція. Але все це для того, щоб ми сформували українського за національним духом активну громадянську позицію вивірену молоду людину, яка будує разом з нами Україну. І я переконаний, що традиція університету саме полягає от здійснює такої мети. І про цю мету говорив і Іван Франко завжди актуально казав, що нам треба діяти дуже просто і виважено, а саме, але наболегливо, чутися себе українцем, боліти кожним волею батьківщини і тішитися кожним її успіхом. Практичними вчинками, а не галасливими фразами боротися за Україну. І поступатися своїми амбіціями національним інтересам. Я переконаний, що наш випускник, наш студент, наш викладач, наш науковець – це кредо не тільки Івана Франка, це кредо кожного з нас і університету в цілому. Ми завжди горді того, які здобутки має університет. Ми тішимося успіхам професора і молодого науковця, студента. Але так сталося вже в історії університету, в історії України, викладач і студент університету там, і тоді довірюється до України. І сьогодні тисячі наших випускників, сотні наших студентів і викладачів на Східному фронті боротьби з російським агресором. Ми в молитві і сум згадуємо тих, хто віддав життя за університет, за Україну. І наша праця має утвердити на освітньо-науковому принципі, що всі ці втрати молодих, розумних українців були для того, щоб Україна розвивалася як національна європейська країни. Шановні колеги, я переконаний, що національна українська стратегія нашої держави відповідає тому креду, що який університет, така й держава. І переконаний, що навіть в часи війни ми відчуваємо розуміння і підтримку органів центральної влади президента України до потреб розвитку національного науково-дослідницького університету. І наші відповіді на це наша праця і наші досягнення, зокрема, і по розвитку наукової тематики оборонного характеру. Дорогі першокурсники, знову звертаються до вас словами щирої поваги, шани, вітання, що ви, переступивши поріг Львівського університету, відчуєте необхідність відповідальної роботи на користь своїх прізвища, своєї родини і університету. Що у вас сформується стійке почуття національно-державницького обов'язку
І ваша праця в університеті буде покликана для того, щоб ви сформувалися як свідомий громадянин і добрий фахівець і української людини. Я переконаний, що університет і місто Львів, як Україна в цілому, створюють достатньо належні умови для того, щоб кожна людина розвивала свої таланти, реалізувала свій потенціал для того, щоб була людина повноцінна і повнокровна. І тому зараз і тепер я ще хочу висловити слова щирої вдячності батькам, які, я переконаний, виховали добре покоління молодих українців. І переконаний, що по життю ви будете мати добру підтримку, але зараз вже можете гордитися і тішитися своїми дітьми вже як студентами Львівського університету. Очевидно, що слова щирої вдячності нашому українському вчителю. Ми часто говоримо, у нас унікальні збройні сили, у нас унікальний університет. Але це сталося тому, що у нас така українська школа, саме на такий український вчитель, на плечах якого і виборюються національні традиції, національні цінності. Шановні колеги, я звертаюся до професорського викладацького складу, науковців, студентів, працівників університету з вами щирої вдячності за самовіддану, наполеглу працю. Черговий раз результативність цієї праці – це проведення вступної кампанії, де майже 8 тисяч найкращих студентів бакалаврату, магістрів ми вже зарахували. Я складаю вам вінок шани і переконаний, що у вас віра в необхідність продовження такої праці є і вона потрібна. І ми будемо і далі з честю і гідністю виконувати державницьку функцію університету, місію університету як науково-дослідницької установи, опираючись на досягнення минулих і віруючи в поступ України в майбутнє. Слава Львівському національному університету! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Дякую.
місцевої, центральної влади. Для мене велика честь і велике хвилювання бути сьогодні вперше в цій ролі, на жаль, вже не в основному місці роботи в Львівському університеті, але тут, звичайно, моя душа, тут моє серце, мої думки з вами. Справді, як слушно сказав Володимир Петрович, університет носій традицій, носій цінностей і традиція, як казав один відомий класик, це не про поклоніння поклону, це про передачу вогню. І, власне, ви сьогодні, шановні перші курсники, цей вогонь отримуєте, отримуєте цю естафету. І в знак того, оскільки я не хочу говорити багато, але дуже щиро, що вклад університету утвердження цієї класичної тріади європейських цінностей, верховенства права, прав людини і демократії, маю честь оголосити розпорядження голови Конституційного суду України. За вагомий особистий внесок в розвиток правової держави, багаторічну плідну наукову співпрацю з Конституційним судом України з нагоди Дня знань нагородити нагрудним знаком відзнака голови Конституційного суду України, ректора університету, академіка національної науки України Мельника Володимира Петровича. Позаздрити по-білому, що ваш шлях тільки починається. Знаєте, що ви в найкращому університеті України без сумніву. Тож слава Львівському університету, слава Збройним силам, слава Україні! Запрошуємо до вітального слова випускника географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, політика та громадського діяча, міністра Кабінету міністрів України Олега Немчинова. Нема більшої похвали, ніж коли твоє представлення починає з того, що ти випускник географічного факультету Львівського університету. Рівно 30 років тому я мав честь бути на аналогічній академії, як першокурсник географічного факультету Львівського державного університету імені Івана Яковича Франка. Ми тоді були біля пам'ятника Франка, і ми знайомилися з один з одним. І я завжди кажу, що подача документів до Львівського університету – це було одним з трьох найкращих рішень у моєму житті. Тому що я опинився в найкращому товаристві, я отримав найкращу освіту, я отримав найкращих друзів, я зустрів дружину. Це все, що можна зробити в університетські роки. І нема, напевно, для випускника вузу найбільшої честі через 30 років, як ти переступив його поріг як першокурсник, вітати інших першокурсників і бажати їм, щоб вони самореалізовувалися в стінах цього вузу, щоб вони розвивалися, щоб вони служили не тільки собі і Україні. Випускники університету зараз слава Сил безпеки і оборони. Багато з них віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість бути тут. Сьогодні на моєму рідному факультеті буде відкрита дошка пам'яті для наших колег, випускників факультету, працівників, які віддали життя за волю незалежності України. Багато хто зараз перебуває в лавах Сил безпеки і оборони, тільки в Збройних силах, Державній прикордонній службі, Національній гвардії, в інших складових Сил безпеки і оборони. Я хочу вам побажати, щоб ваше навчання закінчилося вже у період, коли ми закінчимо воєнний стан. Але так може статися, що ми, як держава, яка перебуває у тій чи іншій сфері, в тій чи іншій ступені війни з Росією багато поколінь, багато років, будемо завжди в стані готовності. Тому здобувайте не тільки свій основний факт, не забувайте про те, що кожен з нас зараз на своєму місці є воїном чи політиком. Тому прекрасна можливість здобути фах офіцера запасу паралельно з навчанням в Львівському національному університеті. Прекрасна можливість здобути різноманітні зараз є курси для того, щоб бути оператором дронів,
дронів або чимось іншим. Можливо, ми почули, що у нас вуз елеваційний, можливо, ми щось нове виведемо. Любіть Україну, любіть вуз, шануйте своїх викладачів. Слава Україні! І я вас цим вітаю. Я теж дуже добре пам'ятаю 24 роки тому ті хвилювання, ті емоції, коли брав участь у посвяті. У посвяті на той час поступлення свого в цей університет. Унікальний університет. Сьогодні Володимир Петрович казав, що це унікальна школа, це дійсно інтелектуальний осередок. Завжди академічно тут працювали найсильніший викладацько-професорський склад. Це університет завжди, де відбувається жива історія. Це університет, де твориться ця історія. І сьогоднішнім вступленням, шановні студенти, ви стаєте частиною цієї великої історії. Це університет, який завжди був багатокультурним. І це теж величезна перевага. Тому, повертаючись на 24 роки тому назад, і якби мене знову запитали, який би я вибір зробив, я би сказав, однозначно Львівський університет. Наш найкращий університет, найпрестижніший університет. І теж можу вам сказати, що вам повезло, що ви стали частиною цієї родини, тому що в майбутньому ви всі будете перетинатися. І теж така велика особливість, що ті викладачі, які були з нами, потім по життю ми ставали друзями, і вони нас в той час підтримували, а мій декан став навіть у мене послом Маркіяни, за що особливо подякую. Шановні студенти, ви особливе покоління, тому що ви розпочинаєте сьогоднішнє навчання в умовах війни. Але я впевнений, що ви будете ще поколінням перемоги. І це обов'язково відбудеться, тому ви будете також інженерами, творцями нової історії нашої держави. І теж такою особливою рисою нашого університету є те, що він дає ось цей патріотизм, державність. Він також є тим епіцентром української державності. Сьогодні теж звучала цікава фраза, пане ректоре, про метафізичну субстанцію. І ця субстанція є в цьому університеті. Можна отримувати багато дипломів, можна отримувати багато знань, але коли немає ось чого метафізичного, воно ніколи не спрацює. Університет теж лідер. І я бажаю кожному студенту стати лідером. Лідером по обраному шляху. І один з міністрів закордонних справ написав колись книгу, маючи на увазі Міністерство закордонних справ, що це будівля, з якої видно весь світ. Так сьогодні перед вами в цей день відкриваються всі дороги. Всі дороги дуже, дуже перспективні. Шановні студенти, ми сьогодні говорили про перемогу, і вона обов'язково настане. Альтернативи справедливому, всеохоплюючому, тривалому миру немає. І найкращий внесок, звичайно, буде це ваше гідне навчання, тому що ви те покоління переможців, яке буде творити ту нову державу. Світ дуже динамічно змінюється. І ви знаєте, ця російська агресія теж показала значущість, важливість нашої держави. І навіть ми самі для себе в багатьох аспектах відкрили це. Ви обов'язково будете поколінням, яке розбудовуватиме європейську Україну. Ми будемо в Європейському Союзі, і це вже не перспектива десятиріч, це осяжна перспектива, ми чітко розуміємо, коли це відбудеться. І дуже важливо, і тут я, можливо, таку парадоксальну річ скажу, щоб цей європейський шлях, ця наша європейська інтеграція перейшла з парадигми зовнішньої політики, а стала парадигмою нашої внутрішньої політики. І це обов'язково станеться, і ви будете цього творцями. Неможливо уявити справедливий мир чи справедливий тривалий всеохоплюючий мир, я свідомо говорю це в цій триаді,
без притягнення Росії до відповідальності. І в цих стінах я хочу нагадати, тут багато звучало про Львівську школу. Так, це унікальна школа, але багато велетнів академічної науки, велетнів духу, випускники університету. І серед них є трійка видатних юристів-міжнародників. Це і пан Лемкін, і пан Зон, і пан Лаутерпах. Всі вони творці понять геноцид, понять злочину проти людяності і також причетні до творення установчих документів ООН. До чого я це веду? Ця відповідальність, притягнення агресора, це теж буде одна з стержневих речей і тих викликів, які буде стояти перед нашою державою, на роки причому. І притягнення до відповідальності агресора, відшкодування збитків, воно вимагатиме суттєвого інтелектуального ресурсу і людського ресурсу. І дуже важливо, щоб це розуміння було і від початку навчання. Тому, шановні студенти, покоряйте ті горизонти, будьте амбітними, будьте лідерами. І запрошую всіх на стажування бажаючих. Слава Україні! Дякую! Вітального слова запрошується випускник Львівського національного університету імені Івана Франка, народного депутата України Владислава Тищенка. Слава Ісусу Христу! Дорогі пане ректоре, дорогі панове міністри, дорогі наш перший заступник мера міста, дорогі наші професори, дорогі науковці, весь науково-педагогічний склад, дорогі батьки, дорогі студенти. Для мене велика честь бути тут серед вас саме сьогодні, в цей день. І я б все хотів би подякувати, в першу чергу, Господу Богу і всім нашим Збройним силам України та силам оборони. Насправді, як кожен з вас тут присутній, розуміє цінність і велику ціну нашої майбутньої мрійної перемоги, хоча я вважаю, що ми перемагаємо щодня, і також долучаюся і підтримую наших військових. І маю можливість завдяки їм, завдяки їхній праці, теж працювати і спілкуватися з ними все тісніше і тісніше. І коли відвідуючи різні позиції, робляться щомісяця, часто виникають різні дискусії. І часто дискусії є про Україну. І коли ми говоримо про наше майбутнє України, то хочу вас запевнити, вірити ви чи ні, але у всіх наших військових відповідь завжди одна. Це наше майбутнє. Я питаюся, а що є наше майбутнє? Це і наші діти. Це і ви. Я не уявляю, яка відповідальність покладена на вас. Я був студентом 14 років назад, точніше, я був першим курсом 14 років назад, добрі традиції мусимо це задати. Але насправді цього усвідомлення навіть не було. Але хочу запевнити, що саме наш вуз був одним із перших, хто підтримав нас в 13-му році студентів, які спочатку вийшли до пам'ятки Шевченка, а потім відправились наступний день в Київ заявити про нашу позицію, заявити про наш намір і наш батько, Європейський Союз. Це дуже дякую усьому керівному складу, який максимально і повністю сприяв кожному з нас, кожному студенту. І саме тут якраз зароджуються наші дійсно патріотичні позиції, наша державність, усвідомлення нашої суб'єктності і нашого величного майбутнього. Я від душі хочу вважати, що вам всім вдавалося абсолютно все, що робили. Всі ваші мрії були відмінно якраз здійснені. І пам'ятали, що саме тут зароджується справжня еліта нації. Це є ви. З Богом і слава Україні! Для проведення акту урочистої матрикуляції запрошуємо студентів першого курсу, представників факультетів і коледжів, які вступили до університету з найвищими конкурсними балами. Дякую.
Слава Циганки, Вікторію Красовську, Карло Блазар, Мар'яну Марію Капраль, Олександра Івана Тіміна, Назара Павлюка, Дениса Савчука, Петра Матвіяка, Марію Назарову, Софію Шпігець. Студентом Львівського національного університету імені Івана Франка урочисто присягаю бути відданим Україні. Присягаю. Наполегливо і сумлінно вчитися. Присягаю.
берегти українську мову, духовний скарб нашого народу. Присягаю. Шанувати і примножувати славні традиції університету. Присягаю. Бути гідним високого звання студента Національного університету імені Івана Франка. Присягаю. Присягаю. Присягаю.
імені студентів першокурсників, які щойно стали присягу, просимо студента біологічного факультету Марію Мішу та студента факультету електроніки та комп'ютерних технологій Остима Олега Перепелицю покласти квіти до пам'ятника Іванові Франку. Імені Івана Франка оголошую закритою.